Поки у мерії засідали на сесії, голова Запорізької облдержадміністрації традиційно розповів про вирішення актуальних питань на ввіреній йому території. Чимось новим не похвалився. Знову реконструкція Хортиці, харчоблоку у школах, вакцинація. Втім, певні зрушення є. Про них далі. Хортиця. Реконструкція триває. Є недоліки, що потрібно усунути. Їх виявили після фестивалю на козацькому колі. Побачили, що треба підсвітка, під відповідні всі пам'ятники, щоб вночі було так більш-менш. Зараз діодна підсвітка, вона небагато енергії споживає. Те, що про критику, ми відслідковуємо все, і те, що в мас-медіа, і те, що в мережах. Ну, щодо тактильної плітки, взагалі не згодні. Абсолютно вона там потрібна, тому що перед кожною пам'яткою вона якраз викладена, і людина, якщо погано бачить, ну, не знаю, щоб не ударилася в пам'ятник. Роботи на кургані обіцяють завершити до 10 жовтня. Натомість вирішили питання зі шкільними харчоблоками. Майже. У нас було 29 проблемних найбільш харчоблоків в школах. Чомусь там рік ніхто не займався. В принципі, всі зібралися, активно напряглися. Більшу частину проблем вирішено, точніше 100% вирішено. Але разом з тим, харчоблоки, які є, скажімо, в школах, яким по 60 років, вони теж вимагають оновлення. Поступово, проте повільно просувається вакцинація освітян. Показники дозволяють ще взяти там тиждень тайм-ауту, жовта зона не введена поки що. Ну і треба використати, я закликаю всіх, все-таки відповідально ставитись до свого здоров'я, до здоров'я тих, хто поруч, до здоров'я дітей, з якими вони безпосередньо займаються, і зробити це щеплення. Також тривають роботи з оновлення обласної школи вищої спортивної майстерності. Наступного року планується реконструкція 10 дитячих спортшкіл за бажання громад надати кошти на співфінансування.